Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий салат капресе. Дуже смачний. Беремо 4 великих помідори. Ріжемо на скибочки. Беремо 400 грам моцареллі. Я беру моцареллю для піци, а можна брати моцареллю любу. Нарізаємо скибочками помідори, скибочками моцареллі і виложуємо. Одна скибочка моцареллі, одна скибочка помідори, базиліку. І знову скибочка моцареллі, помідори, базиліку. І так виложили гарно, посолили. Попечили, полити олією оливковою, і готове. У мене оливкова олія отака. Отакий в нас получився італійський салат капресе. Його готують зимою, але саме більше готують літом. А можна другим способом виложити в тарілці. Можна виложити кругло. Отак, як я виложила в цій тарілочці. А зараз будемо куштувати. Дивіться, яка краса. Яка смакота. Я не можу вам передати, яка смакота. Дуже смачний салат. І скорий приготовлені. За 5 хвилин і наш салат готовий. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний італійський салат з моцареллі, помідори і листя базиліку. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Готуйте з любов'ю!